Зараз я хочу поділитися з вами чимось особистим. Дівчинка на ось цих фотографіях – це я, лише 20 років тому. Тут мені 9-10. Пам'ятаю, як сильно я любила ось цей рожевий костюмчик, мені його пошила моя мама. Приблизно так 20 років тому виглядали абсолютно всі діти такого віку. А ось так вони поводяться і виглядають зараз. Провокативні рухи, танці в коротких, облягаючих сукнях, коротенькі спіднички, топи, а також одяг із латексу. Як вам таке? Ви не можете бути певні, що ваше чадо не знімає точно таких самих відео і точно не знаєте, хто дивиться їх в інтернеті. Наші журналісти знають, як убезпечити свою дитину і при цьому залишитись їй другом. Поцілунки, обійми та зовсім не дитяча поведінка, а також відвертий одяг і макіяж – все по-дорослому. Про цих двох юних блогерів – 8-річну Мілану та 13-річного Павла – вже цілий тиждень гуде країна. Їх уже називають Ромео і Джульєтою діджитал-епохи. В акаунтах у дітей – безліч спільних фото і відео. У них – роман. Так пялиться на мене. До смерті зацілую. Бісиш мене. То вони заковують собі руки кайданками і проводять так добу, цілуються і пишуть, що навіть сплять разом. Поведінка дітей в інтернеті шокувала дорослих, тоді як їхні фоловери щиро ними захоплюються. Блогери називають себе лайкерами, бо є мегапопулярними у соцмережі для дітей лайки. У Мілани 6,5 мільйонів підписників, а у Павла – 600 тисяч. Після неабиякого розголосу уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба різко відреагував на контент та звернувся до правоохоронців. Поліція ж відкрила провадження за статтею виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Надзвичайно важливо, щоб соціальні мережі свідомо ставилися до контенту, який в них поширюється, зокрема контенту за участі дітей. Після інциденту, який набув резонансу, акаунти юних блогерів в мережі «Лайк» заблоковано. Надійшло повідомлення від офіційного представника мережі, що вони обурені таким контентом. Повідомив уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Відео недитячих пристрастей малолітніх блогерів у дорослий діджитал-світ потрапили ледь не випадково. Мама Мілани Дарина віддала доньці власний акаунт в Інстаграм, бо реєструватись у соцмережі можна лише з 13. Там дівчинка дублювала ті ж відео, що постала у соцмережі Лайки, де й перебуває її основна аудиторія. Лайки – це сінгапурська соцмережа і відеоредактор для дітей від 7 років. Користувачами додатку вже є понад 100 мільйонів людей. Якщо ви ще не маєте досвіду батьківства, то, можливо, навіть і не чули про таку платформу. Тут малеча скаржиться на вчителів та батьків, записує смішні відео, а також витанцьовує у відвертих образах. Загалом лайки дуже нагадують TikTok, але контент надто примітивний для дорослих. Відтак їх тут майже немає. Це такий собі діджитал-острів для молодших школярів, без будь-якої цензури. В лайки, до прикладу, з легкістю можна знайти відео про суїцид. Занадто розкуті для пришачків танці чи надміру відверті образи. Саме через контент, в якому діти намагаються наслідувати сексуальність дорослих, ця платформа приваблює педофілів. Створюючи такі відео і фото, це є пряма підстава для того, щоб розвивалася і педофілія. Тобто, невідомо, хто дивиться ці фото, які думки виникають у цих людей, що після цього вони хочуть зробити. Народ, знімаю таке відео, хочу задати один вопрос. Зачем дівчатки натягують шорти, так і знімають відео? І цим провоцирують людей, що потім почому спрашується вопрос, откуда береться педофілія? Танці в трусі, в трусі, в трусі. Історія Мілани та Павла, що так збурила дорослий інтернет, лише одна із багатьох. Щодня сотні тисяч українських дітей публікують фото та відео, які можуть зіграти з ними злий жарт. Дівчинка, яка покинула школу, щоб розвивати свій TikTok, говорила про те, що їй часто в приват присилають фото оголених статевих органів. Це є поширена практика, на жаль, в мережі. Тому, будь ласка, бережіть своїх дітей, створюйте їм правильні рольові моделі. Діти до 12 років не вміють розрізняти справжні і фальшиві почуття. Зловживання гламурним, сексуалізованим образом у ранньому віці та фактично відсутність власного дитинства
дитинства найчастіше призводить до психотравм та розладів. Ще гірше, каже психологиня Наталія Репецька, коли самі батьки ініціюють виробництво такого контенту. Йде неправильна розстановка пріоритетів і життєвих цінностей, так, сімейних цінностей. Подальшому їй складно буде зорієнтуватися, що таке відносини, здорові відносини, зрілі відносини з чоловіком і коли можна переходити на інший етап. Згідно із дослідженням служби порятунку дітей, яке провели серед 4 тисяч неповнолітніх від 6 до 17 років на цілій території України, кожна четверта дитина повідомила, що отримувала в соцмережах запит, який стосувався сексуального насильства та експлуатації. Тому у всесвітній повитині слід знати про інтернет-гігієну. Реєструватися у Фейсбуці та Інстаграмі можна тільки з 13 років, але якщо ваша дитина вже там є, хтось із дорослих повинен мати доступ до акаунту. Варто пояснити, що таке приватна інформація і чому її не можна публікувати, а також вказувати геолокацію. Не можна спілкуватися із незнайомцями, а фоловити тільки тих, кого знаєш або когось із відомих людей. Крім того, батьки можуть стежити за тим, чим цікавляться їхні діти і що завантажують за допомогою спеціального додатка Family Link. Ці прості правила, кажуть експерти, можуть вберегти вашу дитину від небезпечного впливу в інтернеті. Віра Лабіч, підсумки наживо, телеканал НТА.